І не без інцидентів минає цей ранок у столиці. Так, у Києві озброєний чоловік намагався захопити бізнес-центр. Як розповідають в поліції, трапилося це у Солом'янському районі. Невідомий зайшов у приміщення офісу та почав там хаотично стріляти. Таким чином чоловік погрожував охоронцям, аби вони вийшли з будівлі, а після цього планував на вхід встановити розтяжку, щоб поліція до нього не дійшла. Спецпризначенці корду затримали зловмисника, і під час такого інциденту, на щастя, ніхто не постраждав.